Повернутися до теми нормандського формату, подивимося синхрон Володимира Зеленського, президента України, про те, які він відзначає пункти, що потрібно, що він очікує від цих перемовин, і далі будемо обговорювати. Для мене, перш за все, важливо, щоб ми досягли конкретних термінів повернення всіх українських полонених, які полонені, які підтверджені тією стороною. І обов'язково, щоб ми знайшли виходи повернення тих людей, які не підтверджені тією стороною, але підтверджені нашими списками. Перше важливе питання, воно. Друге питання – не фейкове припинення вогню, не фейкове хлібне перемір'я. Таке, знаєте, тимчасово. 2-3 дні було перемір'я, а потім почали щось там пострілювати, а потім щось серйозне вже було і втрачаємо людей. Тобто, серйозне перемір'я, серйозне припинення вогню. Серйозне – це жодних немає пострілів. Я так це розумію. Теж зрозумілими термінами. Обов'язками. Обов'язки, коли я кажу обов'язки, тому що досі і у Мінську, і на багатьох зустрічах ніхто не говорив про те, що а що буде, якщо ми домовились про припинення вогню, а вогонь знов почався. Що буде? Тобто я би про це теж хотів би говорити і мати результат. Третє питання – це контроль над кордоном. Передача контролю Україні над кордоном України-Росії. Четверте питання. Я думаю, що воно одне з непростих, тому що з багатьох складових складається це питання. Це можливість проведення місцевих виборів на вже території України, а не на тимчасово окупованій території України. Найголовніше питання. Отже, така позиція Володимира Зеленського. Олег Синютка, до вас перше запитання в нашій сьогоднішній програмі. Почули ми, що Зеленський планує, про що він планує домовлятися, зокрема, з Путіним. Як ви гадаєте, в першій частині питання проаналізуєте те, що сказав, і ваші думки з приводу думки Зеленського, і загалом, як би мало, на думку вашого особисто та вашої політичної сили, відбуватися ці перемовини? Думаю, що те, що планує Зеленський, напевно, не знає ще сам Зеленський. Тому що, на превеликий жаль, президент України сьогоднішній, він просто реагує, і причому реагує дуже невдало на ті виклики, які сьогодні появляються. А на превеликий жаль, в президента Зеленського є така якась патологічна потреба зустрічі. То у нього була гіпертрофована потреба зустрічі з президентом Сполучених Штатів Трампом. Краще би він не зустрічався після того, що отримала Україна. Тепер у нього така ж сама гіпертрофована потреба зустрічі з керівником Росії. І зверніть, будь ласка, увагу. Президент Зеленський жодного разу ні під яким чином не говорить основної речі. А основна річ сьогодні – це є виведення окупаційних російських військ з території України. Будуть виведені війська. Зразу ми отримуємо контроль за кордоном, зразу перестануть стріляти, тому що з цього боку разом з російськими військами буде виведене їхнє озброєння, техніка. Все зрозуміло. Повернуться назад люди, повернуться назад нормальне життя, тоді можна говорити про все решта. Але я би хотів ще апелювати до представників політичної партії «Слуга народу». Знаєте, я от пана Романа знаю, напевно, впродовж достатньо тривалого часу. І ви знаєте, Роман, я точно знаю, що ви пройдете таку ж саму дорогу, яку в свій час пройшов Олексій Гончаренко. Коли від тих ілюзій, які сьогодні у вас є, від добрих, красивих фраз і віри в те, що хтось хоче поміняти, ви перейдете до реалій, до реальних справ, до реальної конкретики. Ви точно будете тоді по стороні України, по стороні Європейської солідарності. Не сумнівайтесь в цьому. Я хотів би все-таки апелювати до іншого представника «Слуги народу». Знаєте, в книзі книг написана одна дуже правильна річ. По ділах судіть їх.
Так от, не по галасливих фразах, які звучать сьогодні дуже часто, а по ділах. Подайте, будь ласка, сьогодні на грудневий саміт НАТО підтвердження заявки про вступ України в Північно-Атлантичний оборонний альянс. Підпишіть і подайте. Це буде чіткий намір України. Коли ми говоримо про європейську інтеграцію, будь ласка, кожен законопроект, який ви без будь-якого розбору голосуєте, і справді трапляються такі, на превеликий жаль, помилки, коли ти не встигаєш дочитувати, тому що турборежим, мегарежим, ура, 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 вперед побіг. Подайте, будь ласка, на розгляд європейських інституцій, щоб це синхронізувалося з законодавством Європейського Союзу. Ви вже наспішили. Я не хочу в унісон говорити пані Ірини, тому що вона сказала феноменально, чудово. Можливо, емоційно і вам це не подобається, але це все правда, на превеликий жаль. І тоді це будуть реальні кроки по інтеграції до Європейського Союзу. Не чудіть, зупиніться, подумайте про Україну. До нас доєднався Роман Лозинський, народний депутат України від партії «Голос». В нас хороше нині представництво з Верховної Ради. Любомир Мельничук, запитання буде до вас. Ви також були активним учасником Революції Гідності тут у Львові. Виступали і на Майдані, і збирали людей. Чи є у вас зараз відчуття отієї межі, яку ще трохи і буде перейдено? Ви знаєте, тут говорять про розведення війська. У мене враження, що розводять нас всіх разом зараз. Скажіть, будь ласка, ну хіба ми не розуміємо, що відбувається і що відбувалось протягом останніх 10-15 років? Це їх розводять, нас, Любко, не розводять. 15 років. Розводять. От я просто пам'ятаю, що починається від часів Кучми. Ну, не було зрозуміло, що Кучма завів і зробив олігархат і був так само проросійським політиком. Було зрозуміло. І коли люди вийшли на помаранчеву революцію, вони не вийшли за Ющенка. Вони вийшли, по суті, проти окупації, за Україну. Всі революції, які в нас були, це були національні революції. І риторика вся була націоналістична. І що треба було зробити негідникам, коли вони бачать, що ця риторика підтримується суспільством? Їм треба було забрати націоналістів з політики і собою підмінити їх. Тобто почати виголошувати ті гасла, які знаходять відголос в суспільстві. Але ж вони симулякри, вони не є ті, за кого себе видають. І не змогли насправді здійснити змін. Як і після помаранчевої революції, де суспільство ніби подарувало перемогу проукраїнським силам. Так само і після Революції Гідності. Давайте будьмо відверті і говорити правду до кінця. Це, що відбувається зараз, ну це ж абсолютна катастрофа. Але хто призвів до тої катастрофи? Чому люди обрали оце, що нам зараз показують по телебаченню? Може через те, що вже повністю зневірилися в тих політиків, які були при владі? І в принципі, а давайте говорити відверто. А чи існує в нас політична система як така? Олігархи наплодили політичних проєктів. От зараз вони дивляться, хто, з кого ще можна зробити політичний проєкт. Може, з співака якогось, може, з якогось, я не знаю, популярної людини. Вони моментально запускають через свої ЗМІ, називаються політичною партією. Українцям подобається, вони одноразово це використовують і викидають. Зрештою, що ми маємо в сухому залишку? Ми маємо відчуття, зокрема, от я спілкуюся з львів'янами, спілкуюся з українцями, багато в кого опускаються руки. Є відчуття відчаю. От що ми не робимо, все одно виходить якось не так, як хоче українська нація. Але я хочу звернутися до нас всіх. Товариство, боротьба за Україну триває, за українську Україну. І нічого не даремно. Давайте дамо слово
Роману Лозинському, представнику партії «Голос». Любомир Мельничук уже згадав про співака і політичну силу. Ну, ви є представником політичної сили, яку очолює Славко Вакарчук, який є відомим українським співаком. Але я зараз не про це. Один з лідерів вашої політичної сили вже у парламенті, Сергій Рахманін, каже, що одним з оптимальних варіантів вирішення ситуації на сході нашої держави є замороження конфлікту, тобто певний вакуум, беремо це вакуум і чекаємо. Чого чекаємо, не до кінця зрозуміло, а чого ж чекаємо? Як ви гадаєте, що 9 грудня відбудеться на зустрічі Путіна, Зеленського та президента Франції, Макрона, а також Ангели Меркель з Німеччини? Всім доброго вечора. Ну, насамперед, я би хотів ще раз привітати всім з Днем Гідності і Свободи. Я думаю, що будь-які наші дії, які ми зараз робимо в парламенті як народні депутати і всі ми як українці, ми маємо робити через призму тих подій, які сталися на Майдані, і пам'ятати, що ці зміни, які ми тоді за 2 місяці зробили на вулиці, тепер кожного дня треба продовжувати на своїх місцях. Нам, як депутатам в парламенті, і кожному в себе на місці. Всіх зі святом. Щодо, повертаючись до теми нормандського формату і повертаючись до безпекових тем. Насправді, ми з фракції «Голос» чітко зверталися, як тільки зайшли до парламенту, до президента Зеленського. З одним конкретним зверненням. Пане президенте, поясніть всім українцям, нам як народним депутатам і всім загалом, яка стратегія протидії російській агресії. Що ми бачили натомість? Президент говорив про одні речі. Міністр закордонних справ про інші речі. В парламенті взагалі цю тему ніхто не піднімав, хоча я нагадаю, що в тому числі курс держави і зовнішньополітичний, і безпековий визначає парламент. Тому, не дочекавшись відповіді президента, ми взяли на себе відповідальність, фракція «Голос», нарешті сказати людям правду. Що таке правда в нашому розумінні і що ми, яку ми тему підняли в парламенті? Перш за все, ми сказали, що Мінські угоди як такі себе вичерпали. Нам потрібно зупинитися, тому що я нагадаю, от ми дивилися звернення президента. Він говорить про кордон. 9 грудня він іде в Нормандію, де мають підсумувати успіхи реалізації формули Штайнмайера. Що таке формула Штайнмайера? Одна теза. Відновлення контролю за українським кордоном починається на наступний день після виборів. Що це означає? Що ми, Україна, в Нормандії, представляємо позицію, що проводимо вибори без контролю над кордоном. Це нормально? Це ненормально. Фракція «Голос» абсолютно виступає проти такого алгоритму дій. Але мало просто критикувати і мало просто сказати, що президент робить не так. Тому ми з фракції «Голос» ініціювали створення тимчасової спеціальної комісії. На наш запит відреагувала «Європейська солідарність», відреагувала «Батьківщина» і «Слуги народу» теж відреагували. І саме на цьому майданчику, на цій платформі ми маємо не формулу Штайнмайера Путіна обговорювати, а маємо напрацювати формулу України. Позиція фракції «Голос» зараз є однозначна. Ми нарешті сказали людям правду. Мінські угоди себе вичерпали, їхня реалізація. Та це не ви казали, це «Свобода» каже з 2014 року. Ви сказали правду нарешті. Коза би се з того сміяла. Країни. Це «Свобода» це пункт. Сказала в 2014 році. Конфлікт наразі потрібно заморозити, тому що Україна не має підтримки на міжнародній арені, Україна не має достатньо економічної спроможності, щоб далі продовжувати в цю гібридну війну гратися. Тому треба сказати чесно і правдиво, що від цього треба відмовлятися, напрацьовувати свій алгоритм, тому що з Росією та що робить зараз Зеленський, а що він робить? Крок назад, 2 кроки назад. Робіть щось. Це робіть потрібно щось. Припиняти. Розумієте? Ну, можна, у мене буквально малесенька ребрика. Ви можете щось робити? От дивіться, Львів вас обрав. По суті, якби не Львів, ви би не були в тому парламенті. От ситуація по ринку землі. Що робить партія «Голос»? Утримується, умиває руки. Львів ніколи не утримується і не умиває руки. Ви зараз приходите і розказуєте. Дивіться, товариство, заблокуйте трибуну. Я не знаю, вимагайте, робіть щось. Львів вас обрав не для того, щоб ви тут говорили загальні речі. За все хороше проти всього поганого. Ми любимо політичні шоу. Ми так довго їх любили. Яку риторику ми зараз чуємо цього пана політика, який розказує про те, як змивали стару політику, змивали стару партію. Партію, яку представляє пан Любомир, яка свого часу про згаданий паном Любомиром Львів мала тут абсолютно більшість. І що? Їх тут так само змили, тому що цим шоу і цим показовим
хайпом зараз далі продовжують займатися тільки вже представники монобільшості. Ми за конструктивні дії. Та які це бездіяльність? При чому те, щоб проблеми дії? Вирішувати, а не просто гратися і піднімати собі рейтинги. Таким чином ви вирішуєте проблеми? Ви просто тиснете, утримуєтеся. Це вирішення проблеми? Умити руки – це вирішення проблеми? Народний депутат від Зеленського. А ви не тішите так сильно, що в Свободі зараз менша фракція, цим вашого хорошого друга, пана Садового. Тому що сьогодні йому вручили підозру. І вся ваша ота шарашкіна контора, рано чи пізно, закінчить тим, що люди довідуються правду. І ваші загальні слова, милі речі, про все хороше, про боротьбу з цим поганим, загальна риторика, про європейська позиція, бла-бла-бла, яка за собою нічого не веде, закінчується тим, чим закінчувалися всі проекти, які понатворювали олігархи. Ваш політичний проект, який створений одним з олігархів, закінчить так само, як і створювалися всі інші політичні проекти. А Свобода, як була з 91-го року, якщо її нема в парламенті, вона буде на вулицях. Свобода має 20 тисяч членства. Це не фейк. Це не є вам якась телевізійна картинка. Мокан і Федияк, а далі Фаріон. Просто мусимо дати всім слово, ви ще будете мати можливість відповісти. Пан Мокан. Дякую. Дві короткі репліки з того, що я почув. Колеги, у мене є заклик, давайте говорити фактажом. Бо коли говорять, що Зеленський, ми щойно чули, і про кордон, він казав, і про безпековий компонент, в тому числі, один з елементів яких, пан Синютка, є виведення незаконних збройних формувань і техніки за межі території України. Де він про це сказав? Це передбачає безпековий компонент. Ні, те, що передбачає, це ваші фантазії. Ні, я питаю, де хоч один раз президент Зеленський сказав, що після рішення в Гаазі, яке добилася українська дипломатія, яку ви зараз сьогодні виганяєте, він підтримує позицію суду на визнання на перемогу України. Чому Зеленський про це мовчить? Це позиція президента України. Це є угодницька позиція для того, щоб... Що завгодно зробити, тільки посидіти і поручкатись з Путіним. Для чого йому це? Я пояснюю. Значить, дивіться, можна дійсно нічого не робити і тримати статус-кво. Вас це влаштовує? Мене особисто це не влаштовує. Чому? Тому що це не вирішує проблеми агресії Російської Федерації, гинуть українці і фактично тліючи... агресії вирішує відведення українських військ з наших оборонних позицій. Підіть, будь ласка, до родини комбрига 128-ї бригади, поїдьте, будь ласка, 128-му бригаду, вони вам розкажуть про вирішення агресії. В сірій зоні, керованим фугасом, це на вас кров комбрига, шановні мої. Раз ви так кажете, тому я зобов'язаний сказати наступне. Мінські угоди – це результат діяльності Петра Порошенка. Я зараз не звинувачую і не підтримую. Мінські угоди, з якими зараз працюємо. Петра Порошенка. Дальше. Тому що ви бачили дату, коли 11-12 лютого, коли під Дебальцевим російські війська продовжували наступ. Погоджуюсь, я констатую факт. Я погоджуюсь з вами. Якщо ви є фахова людина, почитайте, будь ласка, спогади Франсуа Орланда, і там все розставлено. Чому було підписано, як було підписано, і що це дало? Розведення по трьох ділянках, Станиця Луганська, Золоте і Петрівське, були затверджені в тому 16-му році на рівні тристоронньої контактної групи. Тобто, знову ж таки, це спадок, з яким зараз працюють. Але його ніхто не робив. Але дивіться, якщо ми говоримо про те, що треба спробувати сісти за стіл переговорів і за посередництвом наших міжнародних партнерів. Це не партнери, це партнери Путіна. Це не є міжнародні партнери. Меркель і Макрон – це бізнес-партнери Путіна. Ви зараз висловите думку. І ще раз хочу наголосити, президент їде з нашими українськими пропозиціями. Я далекий від думки, що ці переговори будуть легкими. Це Путін, це не та людина, яку вдасться аргументовано, якось змістовно переконати піти на поступки. Я також це розумію. Але про що мова йде? Про те, що спроба напрацювати все ж таки дорожню карту, де безпековий компонент перший, ніж політичний, і це в наших інтересах. Друге, встановити чіткі дедлайни і відповідальність за те, якщо одна з сторін ці домовленості порушить. Тепер друга репліка. От ми годину, у нас ток-шоу. Так? Я вперше тут, я так поспостерігав, послухав аргументи. Ви знаєте, що мене турбує? Мене турбує, що мало змісту, багато емоцій. Це нормально в рамках протистояння.
Але дивіться, що відбувається. «Слуга народу» є представників Європейської солідарності, свободи, голосу. Давайте один одного перегриземо. Хто у випадку перевиборів від цього виграє? П'ята колона від цього виграє. Та ми лягли виграє. Під Путіна давним-давно. От то, що ви добиваєтесь. Я вам ще раз кажу. Ви служите чужій державі. Мене Буков, до чого ви закликаєте місту, мене? А потім я з вами порозуміння не знайду ніколи. Пані Ірина, Фаден, як я обіцяла, і далі Ірина Фаріон. Значить, шановні друзі, я тримав руку довго, я нікого не перебивав, і хочу тут висловити декілька тез. Перший з яких говорив ви, Олег Михайлович, що стосується вашої формули, як би це все мало відбуватися, про спочатку відведення військ за кордон, контроль над кордоном і так далі. Це є насправді ідеальна формула, і так, якби все мало складатися. І знову ж таки, виникає у мене питання, а чому цього не відбулося раніше? Чому цей конфлікт був? Чому ці переговори і чому в загальному вирішення цього питання було заморожене ще з 2016 року, якщо говорити, так? Це є перший момент. Я ні до чого не апелюю, просто виникає питання, чому цього не було зроблено раніше. Що стосується того, що говорив... Що Путін цього того, не хоче? Що, пане Олексій, ви в два рази старше за мене майже, не перебувайте. Ні, ну так ви б задали питання, я просто відповідаю, тому що Путін цього питання, не хоче. Так я ж вам не задаю. У нас дискусійна студія, я думаю, можна дискутувати ходу репліки. Тому, а кому ви задали питання? Ну ви ж задали питання. Пане чому Олексій, так не відбувається? Так не відбувається, тому що Путін цього не хоче. Чому так не відбувалося? Тому що Путін цього не хоче. Це вірно. Путін веде війну проти нас, а не ви проти Путіна. Пане Олексій, на сьогоднішній день президент Зеленський запропонував якусь альтернативу вирішення цього питання. Ця альтернатива на сьогоднішній день... Я не почув цю альтернативу. Ця на сьогоднішній день. Де ця альтернатива? Ця на сьогоднішній день є альтернатива. Це про те, що говорив... Я відповідаю. Це про те, що говорив пан Роман, коли ми не чуємо конкретної дорожньої карти, ми не розуміємо, про що буде говорити президент Зеленський там безпосередньо в нормандському форматі. Пане Олексію, я говорю. Дозвольте, будь ласка, мені закінчити. Дякую. Щиро вам дякую. Тому і ми говоримо про те, що президент Зеленський їде задавати конкретні питання. Питання коли? Коли відбудеться остаточний обмін полонених, якщо всіх на всіх, то коли це буде відбуватися? Він говорить про те, коли будуть повернуті території і найголовніше, коли настане остаточний мир. Він їде задавати туди конкретні питання і що буде в разі того, якщо на це Путін не піде, або ж якщо він цього не дотримається. Так що буде? На сьогоднішній день він їде задавати туди ці питання. Друзі, наголошую, вперше за 3 роки ми рухаємося в тому напрямку, якому Україна довгий час цього чекала. На превеликий жаль, на сьогоднішній день з агресором потрібно говорити. На превеликий жаль. І якщо в загальному люди вчать історію і говорять про мистецтво війни, кожні війни закінчувалися в кінцевому результаті переговорами. На превеликий жаль, сьогодні з Путіним потрібно говорити. Так, тому що це є одна з формул нашої перемоги. Зрозуміло. Тобто план Зеленського – це задати питання Путіну. Слухайте, це не капітанський конкурс КВН. Що ви пропонуєте? Яка ваша пропозиція? Дуже просто. Можете вивести на екран цю картинку Зеленського? Перепрошую, чи можна почути? Демонстрували. Там... Скріншот на одну хвилину, ну одну секунду. Можна? Зараз, значить, редактори нікого не пропали. Я фактажом. Справа в тому, що поруч з Зеленським під час цього того звернення, яке ви показували, я думаю, що багато з людей не знає, хто це стоїть. Можемо оце в правому, може трішки там, бо тут його ще не видно. От там, от бачите, морда, правому, да, в правому куті. Це такий Андрій Єрмак. Да. Ні, це Жовква. Де трішки далі, напевно, він буде, його буде видно, бо далі його було видно. Значить, зараз, це міністр, це тіньовий міністр закордонних справ в Україні. Бо в Україні ж зараз як є? Є формальний президент Зеленський, тіньовий Коломойський. Є формальний прем'єр Гончарук, тіньовий Дубілет. І є формальний міністр закордонних справ. Ось зараз там з'являється Єрмак. Пристайко, оце Єрмак зелені, виходить, дивіться в кут. Значить, це Єрмак, згідно свідчень в Конгресі США. Це не в Україні хтось сказав, не на якомусь ток-шоу, не наші політики. Це свідчення в Конгресі США. Коли йому сказали, що ж ви так ненавидите Порошенка особисто, він достав, це каже Тейлор, це посол, фактично посол США в Україні. Він достав фотокартку свого брата і сказав, тому що Порошенко винний в тому, що мій брат загинув. Значить, що це означає? Що він у тій війні, яка відбувається, звинувачує не Путіна, який цю війну почав, захопив Крим, Донбас, вбив 13 тисяч українців, а каже, що винен український верховний головнокомандувач. І це він каже американцям. Скажіть мені після цього,
Як може ці американців, як їх можна питати? Тримайте санкції проти Росії. Олексій. Так що ж він сам каже, що це ми самі винні? Ось він там стоїть. Олексій, ось вам фактаж. Олексій, нас ось вам весь фактаж. Ми вас почули. Він повністю в російській парадигмі знаходиться і просуває зараз Сполучених Штатів Америки. Пані Ірино Фріон, ми пам'ятаємо, вам слово дамо одразу після Мирослава Гонгадзе. Її підтискає час. Це шеф-редактор Української служби «Голосу Америки». З нами зараз на прямому зв'язку. Пані Мирослава, ми говоримо про те, що очікується чергова зустріч у нормандському форматі, і вона буде першою зустрічю для Зеленського у нормандському форматі. Ну і сьогодні згадуємо те, що є шоста річниця початку Революції Гідності, а також говоримо, що може призвести і що потрібно зробити президенту Зеленському, аби не допустити третього Майдану в Україні. Ваша позиція і позиція Сполучених Штатів Америки. Я не висловлюю свою позицію чи позицію Сполучених Штатів Америки. Я можу лише розповісти, що відбувається зараз тут, зокрема на капіталістському пагорбі. І американські дипломати, такі дипломати, які давно працюють з Україною, вони надзвичайно багато говорять про Україну і захищають інтереси України. І, до речі, сьогодні згадували про шосту річницю революції тут на капіталістському пагорбі під час свідчень щодо імпічменту президенту Трампу. Так що тут насправді дуже Україна звучить всюди, безкінечно, але, на жаль, Україна звучить дуже в негативному контексті. Україна звучить як країна, в якій дуже багато корупції і яка, можливо, втручалася в президентські вибори 2016 року у Сполучених Штатах. Керівниця, одна з керівників Ради національної безпеки Сполучених Штатів тут на капіталістському пагорбі наголосила, висловила застереження до конгресменів, зокрема республіканських конгресменів, сказала, що перестаньте згадувати Україну в контексті виборів 2016 року. Це російська пропаганда. Ви повторюєте слова російської пропаганди. Це те, що намагається Росія зараз зробити. Вона тисне і впливає на американську політику, вона тисне і впливає на європейську політику, зокрема на Макрона. І в кінці кінців Україна між двома вогнями залишається. І от в таких умовах сьогодні президент Зеленський їде на нормандський формат зустрічатися з президентом Путіним. І нікому до кінця не відомо, чи взагалі є в Україні план, яким чином і які домовленості, як досягти будь-яких домовленостей для припинення війни на сході України. Це, зрештою, те саме, що говорили у нашій студії. Пані Мирославе, ще одне важливе питання. Як минулого тижня у Сполучених Штатах Америки сприйняли заяву олігарха Коломойського про те, що треба вже відвертатися від Заходу, що Заходу Україна не цікава, треба повертатися у бік Росії. Росія, можливо, дасть кредит у розмірі 100 мільярдів доларів, йшлося у заяві Коломойського. От як там зреагували на ці слова? Ну, ви знаєте, тут всі публікували ці заяви і насправді почали задаватись запитанням, насправді, кого, яку позицію, чи чию позицію висловлює Коломойський. Якщо все ж таки Коломойський має серйозний вплив на теперішнього президента України, то це може означати, що це позиція України. Тобто не зрозуміло поки що статус Коломойського в цьому контексті. І просто задавались запитанням, як взагалі сприйняти такі от заяви. Взагалі, дуже тут багато застережень щодо впливу Коломойського в Україні. І, зокрема, зараз ви знаєте, що місія АМФ працює в Україні. І насправді оці от такі заяви, вони не сприяють взаєминам між Україною та фінансовими кредиторами, які насправді дуже потрібні сьогодні в Україні в цих складних умовах зобов'язання виплат всіх заборгованостей українських. Так що задавали запитанням, серйозним запитанням. І насправді це не допомагає однозначно тут на позиції України на Заході в принципі. Тому що немає чіткої політики. Якщо чітка політика не визначена, тоді будь-які сторони додумують. І в принципі експерти застерігають про те, щоб Україна, не дай Бог, не пішла на серйозні поступки, що виглядає Україна змушена буде зробити в цих умовах щодо, зокрема, відносин з Росією. Експерти, ми, до речі, запитали п'ятьох
експертів вчора і сьогодні про те, що вони думають про перспективу нормандського формату. І вони кажуть, що дуже небезпечно взагалі легітимізувати проросійські сили на сході України, оскільки повернення назад не буде. І це спосіб Путіна насправді легітимізувати свою позицію в Україні, впливати на політику в Україні. Дуже багато експертів задаються запитанням, яким взагалі чином можна провести вибори, коли військові проросійські сили чи російські військові знаходяться на контролюють території. Можливо, президент Зеленський і думає, що, я знову ж таки повторюю слова експертів, і думає, що він має підтримку і буде мати підтримку і може перемогти на сході України, але якщо провести місцеві вибори. Але це лише у випадку, якщо ці вибори будуть чесними. Але якщо Україна не контролює ці території, яким чином вона зможе досягти проведення чесних і легітимних виборів? Тобто питання виборів дуже складне, і воно, ну, люди не розуміють, яким чином можна взагалі говорити про вибори на сході України сьогодні. Дякуємо. З нами на зв'язку була Мирослава Гонгадзе, шеф-редактор Української служби «Голос Америки». І ми вже маємо оцю тему нашою першою частиною програми підсумовувати. Тому я хочу нагадати про те, яке дав слово Ірині Фаріон, про те, що ми сьогодні говоримо про ті червоні лінії, які ми хочемо сказати президенту Зеленському, що якщо от ми ці лінії переступимо, це буде велика біда для України. Саме на зустрічі у нормандському форматі 9 грудня. Вам слово, пані Ірина. Дякую. В цій студії у Львові прозвучала безпрецедентна думка, що з агресором треба домовлятися. Тобто серед нас сидять капітулянти. Говорити. Тому, шановне товариство, я хочу нагадати Черчилля. Чи домовлявся Черчилль з Гітлером? І яку позицію мав Чемберлен? Чемберлен спонукав до перемовин. Черчилль категорично відкинув перемовини. І Черчилль сказав оцю знакову фразу. Коли обираючи між війною і ганьбою, ви оберете ганьбу, то врешті-решт отримаєте і ганьбу, і війну. Я не закінчила. Це, власне, те, що ми отримали. І війну, а тепер ще й отримали у вигляді блазня ганьбу. Бо ця ганьба – це коронація його на посаду президента спочатку 31 березня, а потім 21 липня. Це найбільша катастрофа. Це свідчення глибочезної моральної деградації українського суспільства і кризи. А тепер наша історія. Це я порівнювала з Черчиллем, Чемберленом і так далі. Сьогодні є 21 листопада 2019 року. А я дозволю собі, шановне панство, завести вас у 100 років тому. У 21 листопада 1920 року, коли армія УНР перетнула Збруч. Це був початок програшу наших національно-визвольних змагань. Але українці не знищенні і не здоланні. І це не зі сфери віри, це зі сфери знань про нас, я стверджую. Тому віра – це у стосунках з Господом. А ми говоримо про категорії політичні, там, де треба мати глибокі історичні знання. Тому 21 листопада не 1920 року, а 21 листопада 1921 року. Другий зимовий похід на чолі з генералом Тютюнником в Україну. Для того, щоб визволити Україну від більшовицької орди. Для мене «зе» – це необільшовизм. Для мене «зе» – це орда. Для мене «зе» – це продовження політики партії регіонів. Що відбулося? 356 воїнів армії УНР було знищено під базаром. Перед тим було знищено 400 воїнів, розстріляно. Проводимо аналогію далі. Іловайський котел. Іловайськ. Загинуло 360 воїнів. Це якщо брати
увесь період Іловайського котла, якщо брати до уваги той найстрашніший день 24 серпня, це 200 воїнів. Скажіть, будь ласка, чи тоді, коли розстрілювали воїнів нашої армії УНР, не пішов етап примирення з большевиками? Пішов. Хто перший тоді з тодішніх політиків почав вести перемовини з нашим одвічним ворогом московитом? Наша війна з московитом почалася з Володимира Суздальського князівства з 1169 року. Хто перший почав з ними домовлятися? Вибачте, мені страшно називати прізвище цього чоловіка, бо прізвище дуже шановане, та ще й професор. Та ще й у нас тут викладав у Львівському університеті. Але його прізвище Михайло Грушевський. Саме він за спиною Петлюри, який казав, що воювати треба до останнього патрона, а не домовлятися. Я не говорю про інший спектр Міхновського, до прикладу. Він домовлявся з більшовиками. Що дали перемовини професору Грушевському з більшовиками? Його зарізали на операційному столі у 1934 році. 7 мільйонів українців замордували голодом. Практично вся українська інтелігенція була винищена у страшний і дикий спосіб. Це ціна перемовин з агресором. Тобто розмова з агресором має бути тільки одна. Перше – максимальна розбудова Збройних сил України. Максимальне фінансування Збройних сил України. Чи ухвалений бюджет України на 2020 рік свідчить про те, що ми збільшуємо фінансування Збройних сил України? Запитання риторичне. І останнє. І останнє. Мета теперішніх воїн – не перемогти збройно. Мета теперішніх воїн – інтегрувати жертву в своє ідеологічне поле. Що ви чуєте від клоуна про ідеологію в Україні? Вони змінили нещодавно свою ідеологію від якогось лібертіанства. Вони тепер назвали себе соціалістами. Вони змінюють свої ідеологічні переконання, якщо вони їх мають, як брудні шкарпетки. Це нещасні люди, які не мають ні цінностей, ні світогляду, ні принципів, ні ідеалів. Пані Ірино. Вони називаються бремянщики. Друзі, це говорить Львів. Ми працюємо в прямому ефірі, чуємо всі думки. Роман Феденяк, відповідайте від дуже представників коротко. Влади. Коли пані Ірина говорить про такий сценарій і говорить про те, що насправді те, що зараз пропонує президент, є поганим, це є капітуляція. На жаль, ви не пропонуєте нічого іншого. Альтернативи ви не пропонуєте. Альтернатива, шановні друзі, ми наступна. Альтернативу запропонували дайте, будь ласка, в 2014 році. Дайте, будь ласка, та коли ви не чуєте, то дайте, що ласка, вам давати закінчити? Ви і так вже сьогоднішня альтернатива – це є війна. І я хочу наголосити всім в студії і тим, хто нас дивиться. Це є війна. І там будуть помирати не такі, як ви, а будуть помирати молоді хлопці. Треба не помирати, мого треба віку, перемагати. А ви чого Романа, не на війні? Я вам ви пішли, пояснюю. Вам повістку я вам пояснюю. Принесли, я вам я навчаю ще, пані Ірино, доброго дня. Років. Я ще навчаюся. Ви призумного віку. Я ще навчаюся. Це не означає, дня. Чого ви не пішли добровольцем. Я вам пояснюю. Оце моїх 49 будь ласка, колег я загинуло. Ні, дайте, будь ласка, я закінчу. 49 моїх побратимів альтернатива, загинуло. Яку ви пропонуєте, це є вбивство, це є війна. Ні, я пропоную перемогу, а ви пропонуєте капітуляцію. Ми не пропонуємо капітуляцію. Без орієнтирів, без цінностей. Ідіть це скажіть тим мамам, які виправляють. Яких зараз діти є в зоні, зоні війни. Пам'ять тих, які скажіться загинули. Скажіться тим мамам, які є зараз в зоні війни. Пам'ять тих що людей, не потрібно розведення, що не потрібно, що пане Роман, пані Ірино, щоб не потрібно говорити про завершення війни. Ірино, скажіться, будь ласка, тим мамам, які відправили своїх синів туди. Ірино Фаріон, я вас дуже прошу. І вони зараз Роман Феденяк, давайте дамо слово, аби підсумувати цю тему людині, яка не є
частиною львівської політики, а саме пан Тарас Кузьо, який дивиться на все збоку. І от як, підсумовуючи загалом нашу першу частину програми, які висновки, як і що Україна має дієво запропонувати на нормандському форматі, аби це не була капітуляція, аби це не була поразка, щоб це була перемога України? Ваш висновок. Я почув, що президент Зеленський має конкретні плани. Це були ваші слова. Конкретні плани. Я хотів би користати цей момент, щоб запитати двоє депутатів з «Слуга народу». Один, другий представник партії. Ну, перепрошую, я це не знав. Добре, представники чи депутати «Слуга народу», будь ласка, скажіть нам всім, користуючи цей майданчик, і нам скажи конкретні плани, бо я їх, не, як фахівець, як експерт, їх не знаю. Будь ласка, користайте момент. Дозволь. Ми чекаємо. Сказав Роман Сереняк, що їде президент Зеленський задавати запитання Путіну, правильно? Тобто, як такого плану немає, ви це день, на сьогоднішній день конкретні це є перші, плани. Це є перші кроки. Конкретні плани. На сьогоднішній день це є перші кроки. Саме так. Їде задавати питання конкретні, по конкретних позиціях, відповідно, отримувати відповідь. Їде задавати відповідь гвалтівнику, доки ти мене будеш гвалтувати. Василь Мокар, можливо, ви додасте. Ну, ми почули від президента чотири пункти. Ми почули чотири пункти. Полонених всіх обміняти. Має бути серйозне перемир'я, не фейкове, контроль над українським кордоном з Росією, тобто повернути його, і місцеві вибори. Тобто чотири пункти, які важливі для Володимира Зеленського, він про це сказав. Значить, дивіться, конкретний план такий. Спочатку змусити Путіна сісти за стіл переговорів, яких він уникав. Є. Другий план. Україна їде туди з позиції такої, що в рамках Мінська, в якому ми зараз рухаємося, можливий алгоритм подій виключно такий, що спочатку виконання безпекового компонента, який включає в себе розведення сил і засобів дзеркальне по всій лінії розмежування, подальше розмінування території. Конбрид би не підірвався, якби це розмінування у Станиці Луганській до кінця було проведено, як другий етап розведення сил. Третє – виведення повністю військової техніки збройних формувань за межі території України. Четверте – це за посередництва наших міжнародних партнерів контроль за україно-російським кордоном, тому що я, відповідаючи на ваше запитання, поки Україна не буде контролювати території тимчасово окуповані, там жодних виборів місцевих не відбудеться. Дальше. Далі. Я не є прихильником мінських домовленостей. Я вважаю, що там є слабкі речі, там нема Криму взагалі. Це слабкий момент. Там черговість виписана таким чином, що вона не в інтересах України в багатьох моментах. Третє – це те, що там передбачається особливості місцевого самоврядування Донецької, Луганської областей, окремих районів. І знову ж таки, хочу для всіх нагадати, у нас парламентсько-президентська форма правління, і без парламента цей закон пролонгований не буде. І це також той інструмент, насправді, на який ми можемо... Насправді, ви говорите, але чи погоджується з тими словами пан Зеленський? Я ще дуже важливий момент хочу сказати. Дозвольте, я закінчу. Це той план, з яким їде Зеленський. Це не план, перепрошую. Ну дивіться, я розумію... Це повторення, що Порошенко також мав подібні плани. От, це тепер, нічого нового. Тепер дивіться. Приїжджає Зеленський туди. Путін приїжджає з російським сценарієм капітуляції України, на який ми не погоджуємося. Що відбувається далі? Далі констатуємо нежиттєздатність мінського і нормандського формату, і тоді в нас з'являється аргументована позиція по відмові від мінського угод. Бо якщо б ми станом на сьогодні в односторонньому порядку пішли на відмову від мінських угод, завтра зняті би були санкції проти Російської Федерації. Завтра. І нас би звинуватили у зриві переговорного процесу. Пане Василь, почули вас. Насправді тема дуже складна, і про неї можна говорити дуже довго. І ми у цій студії «Говорить Великий Львів» зрозуміло будемо аналізувати. І чим ближче дата 9 грудня, тим частіше і тим більше ми будемо говорити про новий нормандський формат уже за участі президента Зеленського. Зараз реклама у нашому телеефірі, у соцмережах продовжуємо, а після реклами говоримо про ще одну важливу тему, яка сколихнула справді усю Україну, а саме вручення підозри меру міста Львів Андрію Садовому.
Дякуємо, що ви нас дивитеся і коментуєте в соцмережах. Маємо прямі запитання до наших гостей, тож не відтягуємо і запитуємо. Ми вас вітаємо, пане Микола Княжицький. Є запитання від Світлани Огнєвої. Прокоментуйте, будь ласка, міст, відбудований у Станиці Луганській за українські гроші. Там прибрали українські прапори, щоб не дратувати, цитую, Сепарню, який і завішали весь російськими прапорами. Чи буде якась реакція народних депутатів на такі дії? Справа в тому, що реакція народних депутатів полягає в тому, у нашої фракції «Європейська солідарність», що, очевидно, ми виступали проти цього так званого розведення. Тому що це не розведення, а це здача українських територій. Ми, до речі, не бачили по телебаченню, як відводяться російські війська з тамтої території. Тому все, що зараз відбувається, для нас це трагічна ситуація, надзвичайно неприємна ситуація. Очевидно, ми пишемо звернення, виступаємо в парламенті з цього приводу. І сподіваємося, що нам вдасться об'єднати, в тому числі представників різних політичних сил, які є тут, для того, щоб ця здача інтересів України була зупинена. Дякуємо.